Розхожий вислів «діти – наше майбутнє» на превеликий жаль останнім часом не часто наповнюється реальним змістом. Проте приємні винятки є. До народного депутата України Сергія Пашинського з проханням посприяти відпочинку дітей, мешканців Коростенського району, звернувся голова районної ради Василь Клименко і отримав не просто сприяння, а суттєву фінансову допомогу. Сам Сергій Пашинський зазначає, що ці гроші не його особистий внесок. Це гроші благодійної організації «Благодійний фонд Сергія Пашинського», засновником і кінцевим бенефіціарним власником якого, за інформацією з єдиного держреєстру, він є. За офіційною інформацією, фондом виділено 100 тисяч гривень. За ці гроші протягом 2 тижнів півтора десятка малих мешканців Коростенщини, які досить нечасто мають таку можливість, відпочинуть в одному з дитячих таборів Одеської області. Вручити путівки до дитячого табору «Альбатрос» дітям нардеп приїхав особисто. Петренко Єгор Олександрович. Крапку на цьому Сергій Пашинський ставити не збирається. Він готовий надалі сприяти справі соціальної допомоги і захисту людини. І як людина, і як голова благодійної організації, і безумовно, як народний депутат України. Все, що я можу робити, я буду робити. Питання не в коштах, питання от в цих маленьких очах, які світилися радістю, і все, що я зможу зробити особисто, все, що я зможу організувати, я це все буду робити. Ви знаєте, я дуже, ну, для мене це честь. Для мене це честь, що такі, знаєте, маленькі дітлахи, от у них, ви бачили їх обличчя, світились радістю, що я зміг таке зробити. Наразі це не єдиний проєкт, у якому бере участь народний депутат України Сергій Пашинський. Хоча, на його думку, брати участь не зовсім вірний вислів. Я не беру участь, я це роблю. Фонд виділив кошти на встановлення пам'ятної стели воїнам-учасникам АТО, яка зовсім скоро буде встановлена біля приміщення райдержадміністрації. У планах нардепа і надалі сприяти втіленню в життя соціальних проєктів на Коростенщині, що є його малою батьківщиною.